Тим не менше, ці думки також були висловлені Епікуром і декотрою мірою стоїками. Стоїками більшою мірою, ніж навіть Епікуром. І от можна їх виразити наступним чином. От, як відомо, стоїчний напрямок говорив про те, що долю потрібно приймати. І в цьому є певна мудрість. Часто так. І от приймаючи долю, ми, по суті, стаємо на єдино вірний шлях до того, щоб бути щасливим за будь-яких обставин. Яким би не був світ поганим, нічого не заважає нам стати кращим. І от якщо світ – це як певна доля, і хоч вона не зовсім гарна, так, все одно наше внутрішнє вольове рішення нас робить сильнішими, просто не тому, що ми чинимо йому опір, а тому, що саме ми здатні приймати рішення для себе. Як ми до цього відносимося. І от, здавалося б, стоїцизм, він, в принципі, іноді говорить і правильні речі в тому плані, що ми дійсно не все можемо змінити. Ну, наприклад, є такий фактор, що людина все-таки істота смертна. От хочемо ми цього чи не хочемо, ми не можемо жити вічно. І тут стоїки, звісно, виграють з рахунком 1-0 перед усіма тими, хто проповідує розкішний образ життя, от, наприклад, як Епікур. Але Епікур теж по-своєму спростовує такі погляди, він каже, що ну добре, смерть – це, мабуть, найжахливіше, що може статися з людиною, взагалі серед усього зла, яке до неї може статися, але ми поки існуємо, смерті нема. Коли смерть є, то нас немає. І ми з нею ніколи, по суті, не зустрічаємося. Тут Епікуру можна заперечити, що люди все ж таки по-різному вмирають, хтось повільно, хтось раптово, і тому ми можемо повільно з нею зустрічатися. Дехто може заперечити навіть в моральному плані, буде теж правий, сказавши, що врешті-решт людина може померти ганебно, а може померти як герой, так? І це теж різниця, да? Це не одне й те саме, як померти. Да? Ну, от цей фактор смертності, він, по суті, говорить теж на користь доленосності, яку ми не можемо уникнути просто за природою речей, так? І за своєю власною природою. І як же тут тоді закликати до того, щоб сповідувати якусь насолоду життям? Епікур каже, що навіть якщо і так, то все одно ми не можемо виходити з того і починати своє життя і продовжувати його аж до смерті, виходячи з того, що ми народжені для страждання. Людина народжена для страждання? Ну, навряд чи ця теза вірна. Якщо ця теза не вірна, то тоді повинна бути вірною протилежна теза. Людина народжена для того, щоб бути щасливою. А вона може бути по-різному щасливою. І тут Епікур по-своєму пояснює, що, наприклад, щастя не в тому, щоб задовольняти свої погані звички, да, або інстинкти тільки, або якусь конкретну потребу, там, наїстися, да, напитися. Щастя, воно має цілісну природу. І якщо ми розуміємо цю цілісну природу, то ми також розуміємо поміркованість певну, споживання того чи іншого блага. Да. І таким чином ми можемо стати щасливими тоді, коли ми в конкретній ситуації робимо себе щасливими, задовольняючи якусь потребу. А коли ми розуміємо своє життя в цілому, яке, от як уявлення про ціле життя, дозволяє нам легше обмежуватися у надлишкових задоволеннях якихось. Ну, наприклад, не вдаватися до поганих звичок. І от таким чином Епікур, говорячи про життя в цілому, в принципі, по-своєму теж правий. Але і тут виходить, що людина сама може обирати, який образ життя їй вести, незалежно від тих от обставин і не обов'язково їх приймаючи. Де може помилятися, тепер найцікавіше, де може помилятися стоїцизм, от і що суттєво в ньому. При всій благородності цього підходу, при тому, що він звеличує людину як таку, ну взагалі, тобто людина, яка здатна настільки мужньо прийняти обставини, щоб не шкодити собі і іншим при цьому, а і навпаки, так би мовити, піднестися над цією реальністю, ну це дійсно вимагає сили духу, да, в складних обставинах. Але ж з іншого боку, людина може іноді плутати, а які такі обставини вона може приймати і які не може в жодному разі, або прийняття яких знімають з неї людський образ. Да. І от тут ми виходимо на якраз оці дві категорії, з яких ми починали. Свобода і необхідність. І от свобода – це якраз ті рішення, які ми приймаємо нашою свідомістю. Свідомість вільно приймає рішення, наприклад, про вести мені цей канал, записати відео чи не вести. Я не можу своєю свободою, наприклад, вирішити, там, щоб схотіти і полетіти так просто без крил, да, так руками махаючи. Тут я обумовлений причинно-слідковим зв'язком, тілесністю, народженням і силою гравітації, і багато інших факторів тут впливають, які я змінити свою волю не можу. Проте, є певний такий спектр, в якому людина, в принципі, проявляє свою свободу цілком і абсолютно має.